Йдемо на мототрек. Ті, хто дивився наші попередні сюжети, можуть усе порівняти, як кажуть, без слів. Отже, пішли. Що відбувається тут за останні роки, можна прекрасно побачити по цій осиці. Якщо врахувати, що її вона виросла тут, вимахала, точніше, такою десь за років 10-15. Ну от він мототрек. Сьогодні у нас 23 серпня 2016 року. До речі, вперше за багато років я бачу, що навіть саме поле вже заросло бур'яном. Якщо згадати наш перший відеосюжет, знятий ще кілька років тому, то ось тут, в цьому місці, ми проходили через турнікети, які на той час ще збереглися. Збереглися було при вході на мототрек. Сьогодні навіть ці турнікети вже зрізали. І в якості проходу ось такі хащі навкруги. Ну от, до речі, красномовна назва всього того, що тут відбувається. Але це треба знімати отак. Ясно?